1949 року Тайвань саме переживав надзвичайний бум збільшення населення. Нічого подібного раніше не було. За менш як 3 роки населення острова зросло більш як на 2 мільйони осіб. Неймовірне 25% зростання загальної кількості жителів. Та ще більш дивним було те, що до чисельності нових громадян увійшли 600 тисяч вояків, хоча про вторгнення не йшлося. Бум спричинив уряд Китайської Республіки та залишки його солдатів, які повертались з війни, яку вони щойно програли. Останніми 22 роками Китай поглинула колосальна громадянська війна між місцевими комуністами на чолі з Мао Цзедуном і націоналістичним урядом під головуванням Чан Кайши. Водночас більшість цього часу Тайвань не перебував під контролем жодної із сил. Він був колонією, яку експлуатувала Японська імперія з її амбіціями завоювати Східну Азію. Коли шторми Другої світової війни вгамувалися, Тайвань опинився в ізоляції без спроможності зупинити бомбардування, що зруйнували практично кожен важливий об'єкт інфраструктури чи промисловості. Після завершення війни Тайвань повернувся до Китаю, але замість відбудови зазнав викачування ресурсів на продовження громадянської війни. Коли комуністи отримали перемогу, а націоналісти втекли до Тайваню, жодна зі сторін не вважала це закінченням конфлікту. У наступні 3 десятиліття Тайвань як такий управлявся не як новостворена держава, а як військовий аванпост, напханий найбільшою у світі кількістю озброєнь і керований безжальним авторитарним урядом. Це відео ціни держави створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Після років колонізації, безкінченних воєнних дій і наступного напливу біженців, Тайвань 1950 року виявився вкрай злиденною країною із ВВП на особу меншим за Кенію і Гану. Так, в Тайвані цей показник становив $922, в Кенії – 947, а в Гані – 1193 долари. Із перспективою війни на горизонті та урядом, для якого військовики були важливішими, аніж економічний розвиток, Тайвань, як видавалося, був майже позбавлений надії. Зате сьогодні з ВВП 33 907 доларів США на душу населення належить до числа найбільш економічно розвинених країн на планеті, яка в регіоні поступається хіба що Японії, в якої ВВП на душу населення становить 35 385 доларів. Таким чином, Тайвань випереджає Іспанію та навіть нафтових гігантів, таких як Саудівська Аравія і Кувейт. Населення Тайваню належить до найбільш освічених країн світу, його уряд – до найбільш демократичних держав, а його промисловість панує у світовій економіці у способи, що видаються неможливими. Кажуть, лише компанія Foxconn донедавна виробляла 40%, а тепер 80% електронних компонентів у всіх айфонах. Ба більше, країна зберігає майже монополію на виробництво напівпровідників, ключового компонента, який використовується повсюдно у сучасному світі, від крилатих ракет до автівок і навіть у тому пристрої, на якому ви зараз дивитесь це відео. Історія Тайваню, який пройшов шлях від колонії мілітаристичної імперії до квітучої демократії, від відсталого аграрного суспільства до технологічної наддержави, справді вражає. Як з будь-якою іншою країною, яку ми розглядаємо на каналі «Ціна держави», ми докладно вивчаємо уроки з історії Тайваню, які зробили його потужною країною. Упродовж 2 століть до 1894 року становище Тайваню в Азії було незвичайним. Технічно він був під владою Китаю, але свої проблеми мав вирішувати переважно самотужки. Китаю було нецікаво напряму керувати островом. Натомість його мета полягала в тому, щоб ретельно спостерігати за острівним життям. Справді, Тайвань зажив репутації проблемного для Китаю сусіда. Він незрідка був базою для піратів, ворожих до Китаю країн і повстанців, які намагалися скинути китайський уряд. Попри це, торгівля між Китаєм і Тайванем розквітла. Це особливо стосувалося продовольства. Тайвань став основним постачальником продуктів харчування до південно-східного Китаю. Усе змінилося 1894 року, з початком війни з новим, міцніючим азійським гравцем – Японською імперією за Корею. Японія в цей період проходила стадію стрімкої модернізації та розвитку, відому в історії як реставрація Мейдзі. Вона завдяки більш сучасній армії та промисловості і після півроку регулярних перемог зрештою змусила Китай визнати незалежність Кореї та відмовитися від контролю над Тайванем. Після брутального вторгнення Тайвань став першою
колонією Японії. Запроваджена японцями жорстка експансивна система контролю перетворила острів на поліцейську державу, відому жорстким і незрідка жорстоким придушенням будь-якого спротиву серед населення. На тому етапі характерними рисами Тайваню були повна економічна недорозвиненість, масові злидні і переважно аграрна економіка. Інфраструктура була слабкою, інфекційні захворювання часто спричиняли спалахи. Доступ до освіти мало заледве 13% населення. Власне, Японія мала плани модернізації острова, але не задля добробуту тайванців, а для перетворення острова на продуктивну колонію, яка задовольняла б інтереси імперії. Колоніальний уряд ухвалив політику промисловість Японії, сільське господарство Тайваню і впровадив комплексні реформи для збільшення продуктивності сільськогосподарської галузі острова. Було розроблено правові засади володіння землею, щоб мотивувати землевласників вкладати гроші в їхню власність. Землевласниками переважно ставали японські переселенці або лояльні до них представники місцевого населення. До наслідків такої політики японців у земельному питанні Тайваню ми згодом повернемося. Також на острові з'явилися перші банки, щоб дати селянам доступ до кращих посівних матеріалів, сучасної техніки та добрив. Побудували сільськогосподарські школи, щоб передавати японські розвинені способи ведення сільського господарства. Після виконання мегапроєктів зі створення іригаційних мереж лише за 30 років виробництво продовольчих продуктів на Тайвані збільшилося вчетверо. Для підтримки такого потужного зростання було прокладено нові залізничні колії, автостради та телеграфні лінії, які сприяли транспортуванню продовольства. Паралельно із цим японці вкладали ресурси в освіту для підвищення продуктивності. Хоча для тайванців доступ обмежували початковою та профтехосвітою, японська окупація призвела до 10-кратного збільшення кількості шкіл і різкого збільшення кількості вступників із якихось 10 тисяч до майже 1 мільйона учнів. За 30 років Тайвань перетворився саме у те, чого хотіли японці – родючий хлібний кошик, що далі підживлював плани Японії щодо індустріалізації. Утім, на початку 1930-х ситуація у світі погіршилася через глобальну економічну кризу із перспективами подальшої мілітаризації. Японська імперія взялася за свої експансіоністські плани. Враховуючи стратегічне розташування, сучасну інфраструктуру та освічену робочу силу Тайваню, його вибрали на роль нової виробничої бази для військових потреб. Родзинкою стало будівництво ГЕС поблизу озера Сан-Мун, що його завершили 1934 року величезним коштом. ГЕС стала однією з найбільших електростанцій Азії. Величезні обсяги вироблюваної неї дешевої електроенергії сприяли розвиткові на Тайвані металургії, виробництва, добрив, цементної, суднобудівної та хімічної промисловості. Щойно індустріалізація Тайваню почала набирати оберти, як Друга світова війна завдала їй нищівного удару. Ресурси було перерозподілено для підтримки японського фронту. Літаки США атакували Тайвань, руйнуючи міста, інфраструктуру і промислові зони. Під кінець війни 40 залізниць, 3 з 4 електростанцій і більшість критично важливих підприємств лежали в руїнах. Зрештою, Японія капітулювала, і Тайвань повернули у жовтні 1945 року Китайській Республіці. Уночі 27 лютого 1947 року загін боротьби з контрабандою тютюнових виробів напав на вдову Тайванку у Тайбеї, звинувативши її у продажу контрабандних цигарок. Брутальне поводження з бранкою спричинило громадське обурення, яке швидко переросло у всезагальне антиурядове повстання. Новий уряд, сформований партією Гоміндан, жорстко придушив виступи, оточивши учасників і стративши підозрюваних організаторів, зокрема відомих фахівців і політиків. Жертвами цієї трагічної події, відомої під назвою «Інцидент 28 лютого», за оцінками стали 28 тисяч осіб. Інцидент був не випадковим сплеском, а найвищою точкою щораз більшої напруженості між тайванцями та їхніми новими лідерами. На початку китайців зустрічали як визволителів, але громадянська війна і страх, що всюди можуть бути зрадники, стимулювали Гоміндан проявляти свої не найкращі якості, а саме вдаватися до репресій. До того ж, влада була надзвичайно корумпована, хоча сам Чан Кайші ніколи не був замішаний у корупційних скандалах і надзвичайно скромно проживав своє особисте життя, бувши відданий настановам свого учителя Сун Яцена. Але оточення лідера і навіть його родичі були схильні до корупційних скандалів і показної розкоші. Спроби Кайші покарати корупціонерів у своєму оточенні приводили тільки до нового витка репресій, наклепів і доносів.
До того ж, диктатор сам визнавав, що страти окремих чиновників мало що змінюють. В умовах постійної війни провести масові чистки було б не найраціональнішим рішенням. Хоча б тому, що довелося б залишитися без досвідчених управлінців, а для системних реформ треба було більше часу, якого в Чан Кайші, принаймні в часи громадянської війни, не було. Так що ми на історичному прикладі бачимо, що правління чесної та ідейної людини навіть з диктаторськими повноваженнями недостатньо, щоб мінімізувати корупцію. Треба довга і системна робота. Повернемося ж до Тайваню. Ситуація у промислових галузях погіршилася із поверненням громадянської війни у Китаї. Уряд використовував ресурси острова, мобілізуючи їх на підтримку воєнних дій проти комуністів. Наплив 2 мільйонів біженців з Китаю та недолугі управління колишніми японськими підприємствами призвели до нестримного безробіття та гіперінфляції. За 2 роки ціна рису підскочила у 400 разів. На тлі воєнних невдач та інциденту 28 лютого уряд посилив репресії проти населення, запровадивши воєнний стан і почавши епоху так званого білого терору завдовжки у 40 років. Політичну діяльність у форматі акцій протесту, страйків чи демонстрацій було повністю заборонено. Сама лише підозра у зв'язках з комуністами, антиурядовій діяльності чи намірах заявити про незгоду з урядом через масове стеження незрідка призводила до страти. Ми, українці, живучи в умовах повномасштабної війни з 24 лютого 2022 року, розуміємо важливість заходів безпеки та покарання для ворожих агентів. Однак рівень жорстокості заходів, запроваджених у 1947 році, був занадто жорстоким, оскільки значна їх частина в дійсності була застосована не так проти комуністичних агентів, як для придушення тих, хто висловив свою незгоду, і можна було обійтись менш суворими заходами, не втрачаючи ефективність у боротьбі проти червоного ворога. І необхідність боротьби з ворогом ніяк не може виправдати таку жорстокість проти власного народу. Мережа стеження просякнула кожен сегмент суспільства, відкидаючи задушливу тінь страху та терору на весь народ. Коли 1949 року війна остаточно пішла не на користь гомінданівського уряду, той утік до Тайваню. Однак з їхнього погляду війну ще не було закінчено. Відповідні політика, реформи та стратегії ґрунтувалися на ідеї використання Тайваню як бази для наступного відвоювання всього Китаю. Відповідно, уряд намагався досягти 2 первинних цілей – подолати триваючу економічну кризу та далі перетворити острів на економічну фортецю, здатну протистояти невідворотній блокаді. Щоб досягти першої мети, Гоміндан мав туза в рукаві. Під час втечі з материка йому вдалося потай вивести майже увесь золотий запас Китаю, вартістю близько $200 мільйонів США. Після запровадження нового тайландського долара уряд використав цей запас для стабілізації інфляції та підтримки великих збройних сил. Утім, ці цілі отримували додаткову підтримку від США, які надавали вагому військову та економічну допомогу в рамках зусиль зі стримування поширення комунізму. За наступні 15 років Гоміндан отримав неймовірну суму – більше $3,9 мільярда США. Це дало урядові змогу зайнятися своєю наступною метою. Щоб досягти самодостатності у забезпеченні продукцією сільського господарства, уряд запровадив масштабні земельні реформи. Проблемою Тайваня було те, що якихось 10% землевласників володіли аж 60% зрошувальних земель. Така ситуація була обумовлена тим, що на острові довгий час зберігалися пережитки феодалізму, а з моменту отримання над Тайванем контролю зі сторони представників більш розвиненої Японської імперії більше зосереджувались все ж таки на військовому потенціалі для подальшої експансії, віддавши права на землю незначній групі осіб задля простішого контролю. Використовуючи свою надмірну владу, землевласники підняли орендну плату до рівня, що ледве давав орендарям змогу прогодуватися. Це придушувало інвестиції, зрештою стало тягарем для продуктивності, оскільки землероби не могли накопичити достатньо коштів, щоб реінвестувати їх у покращення сільськогосподарського виробництва або розпочати діяльність в іншій сфері. Орендодавці, у свою чергу, отримувавши відверто рентний дохід, також були слабо зацікавлені в удосконаленні виробництва. Їх більше цікавили способи збільшення цієї самої ренти, переважно екстенсивним способом. Отже, збільшення виробництва не призвело до суттєвого підвищення доходів селян. Готувався проєкт земельної реформи. У 1949 році уряд почав обмежувати орендну плату 37,5% сукупної річної врожайності. Далі, з 1951 року, уряд розпочав програму продажу державної землі у власність орендарям, фактично даючи їм можливість стати фермерами,
повноправними власниками своєї землі. А в 1953 році, внаслідок продовження програми «Від землі до землероба», розпочалась передача землі від великих латифундій до фермерів-землеробів. Цікавим фактом також було те, що колишні власники отримували плату не просто грошима, а урядовими облігаціями. Тим самим уряд виконав ще одне планове завдання – перетворити колишніх великих землевласників у інвесторів в національну економіку. Вилучені землі продавали селянам на пільгових умовах, а саме вартість врожаю за 2,5 роки. Ще цікавим фактом є те, що одним із творців цієї реформи є виходець з України – Вольф Ладижинський. Народився Вольф у містечку Катеринопіль на Черкащині. Його родина займалася торгівлею лісом, а також зерном і ще володіла млином. Але після більшовицького перевороту сім'я підпала під розкуркулення. Втративши будь-які засоби існування і можливість здобути освіту, Ладижинський в 1921 році втік в Румунію. Через рік переїжджає до США, опанувавши англійську мову, у 1926 році вступає до Колумбійського університету, який закінчує за спеціальністю економіка сільського господарства. У 1928 році отримає громадянство США. У 1935 році був запрошений до Міністерства сільського господарства США. Був відомий як дослідник радянської колективізації, від якої постраждала його сім'я, і знавець культури Азії. З урахуванням його сфер діяльності було абсолютно не дивним, що його після Другої світової війни відправили розробляти земельну реформу в Японію. Успішно провівши реформу, там йому доручили провести схожу реформу вже у Тайвані, де він, власне, і доклався до впровадження вище вказаних реформ, ставлячи за мету надати землю селянам для вільного обробітку, на відміну від радянської влади, яка нахабно своїх селян позбавляла землі і можливості нею володіти. На прикладі біографії цієї особи ми ще раз можемо підтвердити закономірність, що здібна людина, яка могла використати таланти на благо країни, через жорстоку комуністичну політику, яка боролася за здатністю до особистої ініціативи, була затаврована і позбавлена засобів до існування, була змушена йти за кордон і добитись успіху в капіталістичних країнах, де цінують індивідуальні таланти і ініціативність, і використати свої здібності для покращення життя в далеких Японії та Тайваню. Тепер, завдяки даним реформам, селяни, володіючи землею, яку вони обробляли, мали додаткові стимули інвестувати у кращі системи зрошування. Засоби механізації могли використовувати більше добрив. За 16 років вартість продукції сільськогосподарського сектора подвоїлася. Тайвань досяг продовольчої самодостатності і тепер був провідним експортером цілої низки сільськогосподарських продуктів. Так, урожайність рису, найбільш популярної сільськогосподарської культури в Східній Азії, станом на 1961 рік становила 3,27 тонн з гектара, що було на 74% більше за середню світову і на 60% більшою за материковий Китай, де в цей час уряд Мао Цзедуна добивав власне сільське господарство абсолютно нераціональними заходами, як знищення горобців. Станом на 2021 рік Тайвань також демонстрував відмінні показники з врожайності рису – 6,97 тонн з гектара. І хоч показники материкового Китаю трохи вищі, а саме 7,11 тонн з гектара, то причиною в цьому є зовсім не якась мудра політика комуністичної партії Китаю, а банальний факт того, що рис являється вологолюбною рослиною і потребує складної системи меліорації, яку найкраще створити в долинах повноводних річок, яких більш ніж достатньо в КНР, але зовсім не вистачає на острові. Найдовша річка Тайваню Чжашуй довжиною 186 кілометрів зовсім не може зрівнятися за обсягом води із Янцзи довжиною в 6300 кілометрів і Хуанхе довжиною в 5464 кілометри. Оскільки після реформи доходи селян набагато зросли, уряд міг вижимати з них більше надходжень, продаючи добрива за вищими за ринкові цінами та встановивши обов'язкову закупівельну ціну на рис, нижчу за ринкову. Метою такого експлуататорського кроку по відношенню до селян, після того, як уряд провів реформу в їх інтересах, було залучення додаткових ресурсів, які уряд планував інвестувати у промисловість, щоб сприяти відновленню індустріалізації та, ще важливіше, зберегти обмежені валютні резерви. Гоміндан запровадив політику, спрямовану на заміщення
імпортованих товарів продукцією місцевого виробництва. Довгий перелік обмежувальних тарифів, нормативних вимог і заходів валютного контролю зробив імпорт більшості товарів дуже коштовною справою. Як і планувалося, це дало уряду можливість створити великі компанії, які користувалися урядовою підтримкою і виробляли базову промислову продукцію. У теорії мали з'явитися нові приватні компанії, які використовували б цю промислову продукцію для випуску готових товарів. Це мало скоротити імпорт і таким чином запобігти відпливу національних надбань за кордон. На початку така політика підтвердила свою ефективність. Вона призвела до швидкого розвитку різних підтримуваних державою галузей, таких як виробництво цементу, виробів з пластмас, текстильної та будівельної промисловості. Тайвань і досі являється одним із лідерів експорту пластикових виробів. І так, станом на кінець 2020 року країна виготовила виробів на суму 1,8 мільярда доларів, що являється 11-тим показником у світі, і 2,8% від загальносвітової вартості. Найбільшою тайванською компанією у сфері виробництва пластику є Formosa Plastics Corporation, заснована в 1954 році братами Ван Юн Цизом і Ван Юн Цайом при підтримці американської економічної місії Тайваня, ринкова капіталізація якої станом на 12 січня становила 18,39 мільярда доларів США. Компанія входить до холдингу Formosa Plastics Group, який, окрім виробництва пластику, також володіє дочірніми компаніями, які займаються хімічною промисловістю, переробленням нафти і виробництвом синтетичних волокон. Однак, через обмежене коло споживачів, які до того ж мали низьку купівельну спроможність, підприємство швидко опинилося у становищі, коли вони не могли знайти покупців на свою продукцію. Оскільки заходи експортного контролю робили експорт неприбутковим, економіка швидко досягла перенасиченого стану, коли попит ніяк не міг зрівнятися з пропозицією. Наприкінці 1950-х економічне зростання почало сповільнюватися. Водночас Тайвань лишався залежним від імпорту, потрібного для підтримки його чисельних збройних сил, а цивільний уряд спустошував валютні резерви, намагаючись побороти дедалі більшу інфляцію. На додаток до цього США, намагаючись змусити країну до подальших реформ, запланували припинення допомоги 1965 року. Уряд постав перед вибором – або реформи, які дають поштовх до змін, або довготривала економічна стагнація. Наприкінці 1950-х Гоміндан мав у розпорядженні лише один спосіб компенсувати відплив валютних резервів, яких він потребував для суттєвого нарощування експорту. Попри активний спротив деяких вищих посадовців, хвиля реформ почалася 1958 року. Курси обміну було уніфіковано, національну валюту відчутно девальвовано. Хоча це зробило імпорт дорожчим і болюче вдарило по внутрішньому споживачу, але це був вимушений крок. Найважливішим для уряду було підвищення привабливості тайванського експорту для іноземних покупців. Додатково уряд скасував експортні мита, а компаніям, які продавали свою продукцію за кордон, було запропоновано канікули з оплату податку на прибуток і кредити під низькі відсотки. Однак найважливішою ініціативою стало створення 1966 року першої зони експортної переробки. Стратегічно розташована поблизу порту Кіошань, ця зона була призначена саме для залучення іноземних виробників. Їм пропонували нульову ставку податку на перші 5 років або можливість завести потрібне обладнання та матеріали без сплати імпортного мита. Також гарантували вдосталь дешевих земельних ділянок та електрики і, що найважливіше, освічену робочу силу. Час для цього був просто ідеальним. Тоді заможні країни стикалися з ростом інфляції та вартості робочої сили, а інновації на кшталт контейнеризації, яка зменшувала вартість міжнародного транспортування, створювали для корпорацій вагомі стимули скористатися нижчою вартістю виробництва в Азії. Буквально за 2 роки тайванська зона експортної переробки була заповнена вщерть 120 компаніями, які прийняли на роботу понад 50 тисяч працівників. Серед перших були такі технологічні гіганти, як IBM, Philips і Texas Instruments. Вони почали виробництво широкого спектра споживчої електроніки. 1977 року зона випускала 7 мільйонів телевізорів на рік. Економіка Тайваню почала бурхливо розвиватися, та щось справді несподіване відбувалося на селі. Саме там цей бум перетворювався на диво. Американські роздрібні продавці, намагаючись знайти товари за цінами, яких потребували споживачі, дедалі частіше зверталися до японських торговельних компаній у пошуках дешевого виробництва. Однак навіть на середину
1960-х виявилося, що оплата праці в Японії була зависокою для виробництва трудомістких товарів. Відповідно, компанії почали використовувати свій експертний досвід для вирощування надійних постачальників у країнах з дешевою робочою силою. У приціл потрапили два основних кандидати – Південна Корея і Тайвань. Південна Корея спеціалізувалася на великомасштабному капіталомісткому масовому виробництві. Тайвань з його обмеженою урядовою підтримкою опікувався переважно споживчими товарами нижчого сегмента з коротким життєвим циклом. Коли почали з'являтися дрібні замовлення, селянські родини об'єднали заощадження, отримані після земельних реформ, і збудували чимало фабрик на землях, отриманих фактично безоплатно. Далі японські торгівельні компанії забезпечили їх матеріалами, обладнанням і технічними ноу-хау. Скромні розміри, мінімальні накладні витрати та низька вартість праці дали змогу виробляти недорогі, але якісні товари, що своєю чергою відкрило шлях до більших замовлень. Однак замість нарощення власного бізнесу, щоб справлятися з більшими замовленнями, власники компаній допомагали членам своїх великих родин, друзям, навіть найманим працівникам відкривати власні окремі фабрики. Так, поступово створювалися мережі субпідрядників, поміж яких розподілялося виробництво. Вони робили це, щоб зменшити інвестиційні ризики, бо гарантій подальших замовлень не було. Водночас така структура виробництва дала тайванським виробникам критичну світову перевагу, можливість оперативно змінювати параметри виробництва, тримати мінімальну вартість одиниці продукції та пропонувати короткі періоди від замовлення до постачання готового товару. Це призводило до подальшого збільшення замовлень і постійного розширення виробничих мереж, доки вся глибинка не зарясніла тисячами взаємодіючих мініфабрик. Ця перевага дала Тайваню змогу панувати у виробництві різноманітних видів товарів. Острів виробляв 75% світової пропозиції парасольок, 46% спортивного взуття і ставав глобальним лідером виробництва одягу, іграшок, велосипедів і пізніше електроніки. У 1970-х ці мережі виробляли товари із 2100 різних категорій, перетворившись на рушій економіки. Лише за 10 років від початку реформ обсяги експорту зросли на 450%, дефіцит торговельного балансу зник, а показник ВВП на особу зріс більш як удвічі. Проте за тих самих часів Тайвань увійшов у період політичної буремності. У 1971 році спочатку США, а потім і решта країн почали визнавати КНР, а не Республіку Китай. А згодом країну було позбавлено членства в Раді безпеки ООН і резолюцією 2758 замінено на КНР. Хоча Сполучені Штати зберегли свої військові зобов'язання перед Республікою Китай і продовжували економічно співпрацювати. Вийшла парадоксальна ситуація, хоча офіційно Сполучені Штати й не визнають незалежність Тайваню, але фактично вони надзвичайно тісно співпрацюють. Причинами такого сумнівного рішення можуть бути як зміна представника ООН в поглядах, як усвідомлення того, що комуністи вже більш як 20 років контролюють усю материкову частину, а Гоміндан контролює всього 0,38% китайської території, так і погіршення стосунків між КНР та СРСР і спроби США перетягнути колишнього радянського союзника на свій бік. Дехто ще вважає, що головною метою таких дій було бажання США торгувати з КНР. Але це сумнівно, оскільки комуністичний Китай почав активно торгувати тільки в 1978 році, після смерті Мао Цзедуна. Далі, 1972 року, президент США Річард Ніксон, аби випередити СРСР, відвідав Китай і потиснув руку Мао Цзедуну. Невдовзі після встановлення офіційних дипломатичних відносин, держави світу одна за одною почали робити те саме, вимушено розриваючи дипломатичні зв'язки з Тайванем. На тлі смерті Чан Кайши 1975 року сподівання Гоміндана повернути собі Китай зникли назавжди. Далі президентом став син Кайши – Цзин Кво, і політика уряду нарешті зосередилася на розвитку Тайваню як їхнього нового дому. Паралельно з цими подіями інфраструктура Тайваню дійшла своєї межі, а дві світові нафтові кризи викликали застій в економіці. Цзин Кво під впливом 12 років освіти в СРСР започаткував масштабну кампанію планового розвитку економіки під проводом уряду. Програма дістала назву «10 великих проєктів будівництва за 5 років». В її рамках у 1979 році з'явився найсучасніший на той час аеропорт – міжнародний аеропорт Чан Кайші, який у 2006 році був перейменований на міжнародний аеропорт Тайвань Таоюань.
Протягом 2021 року, здійснивши понад 96 тисяч рейсів, через нього пройшло 818 тисяч 124 пасажири та 2 мільйони 562 тисячі і 939 тонн вантажів. 10 грудня 1978 року був введений в експлуатацію перший енергоблок на атомній електростанції Цзіньшань потужністю 636 МВт. А 15 липня 1979 року введений ще один енергоблок такої ж потужності. Для порівняння, один енергоблок Рівненської атомної електростанції, введений в експлуатацію у 1981 році, має потужність 415 МВт, а третій – 1000 МВт. Також було закладено 2 нових порти і 2 нові залізниці. Засновано кілька великих державних підприємств, зокрема нафтопереробний комбінат, металургійний комбінат і велику верф. Усі ці проєкти сформували підвалини для подальшої індустріалізації та активізували економічний розвиток. Проте уряд почав дедалі більше непокоїтися тим, що Тайвань і далі тримався за виробництво дешевих товарів. Хоча це призводило до сталого підвищення заробітків, чимало нових країн, що розвивалися, почали загрожувати конкурентній перевазі Тайваню. Відповіддю уряду на це був перехід до розвитку високотехнологічного виробництва. Спершу подвоїли витрати на освіту з акцентом на вищій освіті. Далі, 1973 року, було засновано Дослідницький інститут промислових технологій, який мав розробляти нові технології та передавати їх приватному сектору. 1976 року інститут досяг великого прориву. Він переконав американську компанію RCA, яка щойно вирішила припинити виробництво комп'ютерів, навчити 37 інженерів проєктуванню та виробництву інтегральних схем. Через 3 роки інститути і місцеві компанії створили спільне підприємство під назвою United Microelectronics Corporation, яке взялося виробляти спеціалізовані мікросхеми. Далі, 1987 року, інститут заснував спільне партнерство з компанією Philips, щоб створити перше у світі ливарне напівпровідникове підприємство. Ідея полягала в тому, щоб створити завод, який виробляв би напівпровідники для інших компаній на їхній запит, під їхні технічні вимоги. Таким чином, заводові не треба було переживати, які кращі затребувані типи схем вибрати, а компанії-розробники таких схем самі б використовували завод, щоб виробляти свою продукцію. Так народилася TSMC. Сьогодні TSMC контролює понад 53% світового ринку виробництва мікросхем та посідає 9-те місце у списку компаній з найбільшою ринковою капіталізацією. Серед клієнтів TSMC є найпопулярніші виробники побутової електроніки та гаджетів у світі, як то AMD, Apple, Qualcomm, ARM, Broadcom, Marvell, Mediatek, Nvidia та інші. Компанія має понад 20 фабрик у різних куточках планети, але більшість з них знаходиться на Тайвані. Прибуток цього гіганта напівпровідникової індустрії у 2022 році становив $34,8 мільярда. Загалом, тайванські компанії TSMC, United Microelectronics Corporation, PSMC, WIC, Mediatek і уже раніше нами згадуваний Foxconn виробляють більше 2/3 усіх світових напівпровідників, а 92% всіх сучасних мікросхем виготовляють саме на Тайвані. Доки уряд допомагав розвивати техногігантів, тайванські виробничі мережі зросли настільки, що перебороли конкурентів серед іноземних виробників електроніки у зонах експортної переробки. Вони починали як постачальники компонентної бази для іноземних виробників телевізорів. У 1980-х мережі завдяки своїм перевагам почали панувати над цілим виробничим ланцюжком. Із поширенням персональних комп'ютерів, лептопів, MP3-плеєрів і згодом смартфонів, які всі потребували щорічного оновлення модельного ряду за нижчими можливими цінами, тайванські мережі, об'єднавшись з державними підприємствами-постачальниками критичних компонентів, стали світовими лідерами виробництва споживчої електроніки. У 1980-х здавалося, що тайванську економіку неможливо спинити. За 20 років вона збільшилася вшестеро, перетворившись на світового виробника дешевих, високотехнологічних товарів. А народ Тайваню змінився від бідних селян-орендарів до тих, хто міг дозволити собі автівку і відправити дітей до вишу.
Однак мірою зростання оплати праці виробники відчували, що отримувати прибутки стає дедалі складніше. Несподівано проблема загострилася набагато сильніше. 22 вересня 1985 року Німеччина, Франція, Великобританія, Японія та Сполучені Штати уклали договір Плаза. Занепокоєні дедалі більшим дефіцитом торговельного балансу, США домовилися про девальвацію долара США до інших основних валют. У теорії це мало стимулювати експорт зі США, вдихнути нові сили у виробництво та врегулювати проблему дефіциту. Хоча Тайвань і не був підписантом оригінальної угоди, США фактично змусили його 1987 року виконати його умови. За 2 роки новий тайванський долар на 50% піднявся у ціні, і країна майже вмить зіткнулася із дивною новою проблемою. Вона мала забагато грошей і замало прибутку. Збільшення вартості національної валюти призвело до спекуляцій. Як наслідок, ціна акцій підскочила 12-кратно, вартість нерухомості зросла вчетверо, а прибутки виробників воднораз просто щезли. Видатки, сплачувані у нових тайванських доларах, зросли, а прибутки, сплачувані у доларах США, зменшили свою вартість. І з часом 1990 року бульбашка луснула. Але для багатьох виробників це було запізно. Прибутки лишалися невловимими, тож можливих варіантів було лише 3. Закритися, переорієнтувати виробництво на товари вищого класу або перевести виробництво до країни з дешевшою працею. Останній варіант став можливим завдяки тому, що уряд нарешті відійшов від авторитаризму. Справді, Цзін Кво поступово ослабляв важелі політичного контролю, водночас поступово відкриваючи шлях до демократії. Він робив це під тиском дедалі більшого на Тайвані антиурядового руху, але також розуміючи, що з втратою міжнародного визнання в ООН лібералізація державної політики стане критично важливою для збереження потрібної зовнішньої підтримки. 1986 року отримала право на існування перша опозиційна партія. Протести і вільна преса вже не були під забороною, а 1987 року, після 40 років, нарешті було скасовано воєнний стан. Зараз Тайвань уже не страждає від тотальної цензури і, згідно з індексом свободної преси, станом на 2023 рік знаходиться на 35-му місці із показником 75,54, що хоч і менше, ніж в таких країнах, як Бельгія, Ямайка, Кабо-Верде і Сейшели, але краще, ніж в таких європейських країнах, як Іспанія, 36-те місце, Італія, 41-ше місце, Хорватія, 42-ге місце і навіть краще, ніж Сполучені Штати, які розташовані на 45-му місці. Україна ж в цьому рейтингу знаходиться на 79-му місці із показником 61,19 бала. В той час, як комуністичний Китай знаходиться в цьому рейтингу на 179-му місці із 180 учасників. Маючи можливість вільно подорожувати та виводити гроші за межі Тайваню, тайванські інвестори отримали можливість перенесення трудомісткого виробництва. Однією з найбільш привабливих і водночас таким, що найбільш лякав місцем, став Китай. Він саме недавно запровадив реформу для того, щоб притягнути прямі іноземні інвестиції. І почав активно залицятися до тайванських компаній, аби вони інвестували у країни так, як це робив Тайвань у 1960-х. Китай пропонував податкові канікули, дешеві земельні ділянки та високоякісну інфраструктуру. Попри те, що Китай зберіг вороже ставлення до самого існування Тайваню, майже всі найбільші трудомісткі підприємства почали переселення. 1991 року лише в одній китайській провінції тайванські компанії створили 4 тисячі фабрик, на яких працювало більше 2 мільйонів робітників. Китайський експорт зростав бурхливо. До 2007 року він збільшився на цілих 2812%. Вражаючий відсоток цих товарів фактично виробляли підприємства тайванських власників. 2005 року 7 з 10 найбільших компаній-експортерів Китаю мали власників тайванців. Компанії Тайваню сприяли перетворенню Китаю на світового виробника. Натомість тайванські компанії збільшилися, як ніколи до того. Та хоча вони й зібрали плоди зростання Китаю, після початку виходу трудомістких виробників із Тайваню, колись численні робочі місця, які підтримували стиль життя середнього класу, майже зникли. Попри штаб-квартири, відділи досліджень і розвитку, а також капіталомістке виробництво, які залишилися на Тайвані, заробітні плати скоротилися
скориговані на інфляцію, від 2000 року перебували в стагнації. Тим часом ситуація в Китаї швидко змінювалася. Вартість робочої сили та землі зростала. Зникнення чисельних податкових пільг і загострення політичної напруженості змусили тайванських виробників почати хвилюватися щодо свого майбутнього в Китаї. Дехто з них уже почав переведення виробництва до Південно-Східної Азії, Африки і навіть назад до Тайваню. Але хоча виробники і можуть ще раз перевестися деінде, тайванське становище лишається тим самим, яким воно було завжди, під впливом більш потужних держав, які оточують острів. Незважаючи на спроби убезпечитись від КНР, вони все ще займають позицію як один з ключових торговельних партнерів для Тайваню. Станом на 2021 рік із загального експорту на суму $446,3 мільярда, 125,9 припадало на експорт саме в материковий Китай. Тобто це 28,2% від загальної вартості. Для порівняння, вартість експорту в США за той же період становила $65,7 мільярда. З імпортом ситуація аналогічна. Із загальної вартості 2021 року на рівні $381,5 мільярдів на $72,5 мільярди було імпортовано з Китаю. Зі США на суму $39,1 мільярда, а з Японії $56,1 мільярдів. Що ставить виклик для Тайваню? Зменшення впливу Китаю на економіку країни. Сьогодні Китай хоче воз'єднання Тайваню хоч мирними засобами, хоч силою. Зі збільшенням потуги Китаю ростуть і загрози від нього. Однак суспільство Тайваню звикло жити з усвідомленням божевільного сусіда під боком і тим, що в будь-який момент може розпочатися вторгнення. Уряд для захисту країни як закуповує зброю за кордоном, так і здійснює спільні розробки з американськими компаніями. Так, для виробництва тайванських військових РСЗВ Thunderbolt 2000 використовується шасі тактичної вантажівки RMMV HX, яке розроблялося компанією Rheinmetall. Цією самою компанією, що виготовляє танки Leopard, БМП Marder і ЗРК Patriot, а також планує побудувати в Україні власний завод. Із цього ми бачимо, що навіть настільки технічно розвинені країни, як Тайвань, усвідомлюють, що в наш час складних технічних розробок у сфері озброєння ніхто не може самостійно проєктувати аналоговнєтну зброю. Для цього доводиться співпрацювати з найкращими можливими виробниками по всьому світу. Згідно із дослідженням Global Firepower, тайванська армія знаходиться на 23-му місці після Іспанії та Саудівської Аравії і перед Таїландом та Німеччиною. У цьому ж самому рейтингу КНР знаходиться на 3-му місці, Україна знаходиться на 15-му місці. Однак досвід нашої країни демонструє, що нижча позиція в рейтингу не означає безумовну поразку. Усе ж таки, посеред цієї навколишньої метушні саме опірність народу Тайваню стала каталізатором тих глибинних змін, які змінили державу буквально за кілька поколінь від сільського укладу з бідними селянами-орендарями до промислової, технологічної, розвиненої потужної держави. Попри постійно змінювані геополітичні течії, справжня сила Тайваню береться не так у його промисловості, як у незламності духу його народу. Духу, який обіцяє освітлювати шлях вперед попри будь-який зовнішній тиск, шлях до майбутнього. Тому попри ілюзії комуністів, ніякого Тайбей за 3 дні точно не буде. Загалом, станом на тепер, економіка Тайваню, попри всі виклики і те, що це невеликий острів, якого ще й на додачу мало хто визнає офіційно, є надзвичайно потужною. Станом на 2021 рік номінальний ВВП країни становив приблизно $790 мільярдів США, що більше, ніж ВВП Польщі і Швеції. І всього лише трохи менше, ніж ВВП набагато більшої Туреччини, чи відомої своїми банками Швейцарії. Проблему тотальної корупції також було зменшено. Станом на 2022 рік, згідно із Transparency International, індекс прийняття корупції на острові Тайвань становить 68 балів, що дозволяє ділити 25-ту сходинку з Бутаном і лише трішки поступається Сполученим Штатам і випереджаючи такі європейські країни, як Португалія, Іспанія та Чехія. Що ж до їхнього принципового конкурента КНР, то вони в цьому самому рейтингу займають 65-те місце з рейтингом 45 балів, поступаючись Вірменії, Румунії, а також такій африканській країні, як Намібія. Хоча прихильники сильної руки можуть стверджувати, не може такого бути, в КНР жорстокі покарання за корупцію, там щороку масово страчують за неї. На що ми відповімо? Якби там рівень корупції був мінімальний, чи були б тоді через неї масові страти?
Насправді, як ми вже говорили, в умовах авторитарних і тоталітарних суспільств найважливішим є особиста лояльність до вождя. Такі умови створюють основи для того, щоб закривати очі на корупцію серед тих, хто вигідний в цю хвилину, і відразу згадувати про чиїсь нечесні оборудки, коли він починає становити потенційну конкуренцію. Те, що в КНР називають антикорупційною боротьбою, насправді є подвійними стандартами, зведеними в абсолют. Або ще гірше, коли певний працівник силових структур заради високих показників починає без розслідування звинувачувати підряд всіх, хто не може себе захистити. За індексом демократії Тайвань займає 8-ме місце у світі, перебуваючи у компанії країн Північної Європи, як вважається, зразковими з точки зору відкритості влади та демократії. Китай же ж перебуває на 147-му місці, знаходячись між Білоруссю Лукашенка та Венесуелою Мадуро. Політична свобода йде рука об руку з економічною. Згідно з індексом економічної свободи, Тайвань є одним із 4 країн світу, що мають статус повністю економічно вільної країни. У той же час, як Китай посідає 154-те місце зі статусом репресивної країни. В Україні є клуб любителів Китаю, які час від часу пропонують запозичити китайський досвід. Насправді, демократія разом із капіталізмом дають націям процвітання. Ось цікаве порівняння. Зростання Південної Кореї та Тайваню було в рази вище, ніж в Китаї, за той самий проміжок часу реформ. На графіку добре видно, де вони опинилися за подушевним ВВП через 40 років після початку реформ у кожній країні. Причому Корея, Тайвань і Китай на початок реформ мали приблизно однаковий рівень подушевного ВВП. Тайвань – це повноцінна капіталістична країна за всіма основними параметрами. Поруч грізний сусід, що брязкає зброєю. Географічно Тайвань, вочевидь, не у центрі основних торгових шляхів. Нема ані нафти, ані золота. У політичної, економічної, культурної еліти, як мінімум 3 поколінь, вистачило знань, волі та завзятості рухатися шляхом вільного ринку. У 2006-му держвитрати Тайваню були 19,5% ВВП, або 75,4 мільярди доларів США. Це та сама точка на кривій Лафера, яка забезпечує найшвидше економічне зростання. Тайванці одні з небагатьох у світі зуміли не лише не допустити зростання держвидатків як частини ВВП, а й зменшити їх. У 2022-му держвитрати становили лише 17,3% ВВП, але в абсолютному вираженні вони зросли до 131,8 мільярда доларів США, майже на 75%, без жодної шкоди економіці, якості ділового та інвестиційного клімату. ВВП на душу населення зріс із 16,9 тисяч доларів у 2006-му до 32,6 тисяч доларів у 2022-му. Нагадаємо, що в Україні до великого вторгнення перерозподіл ВВП державою складав 45% ВВП, що суттєво гальмує наш економічний розвиток. І така велика частка держави не через армію чиновників чи їхні зарплати, як дехто думає, а через соціальні видатки, солідарна пенсійна система, низькі тарифи, стипендії, виплати чорнобильцям тощо. Напишіть в коментарях, чи потрібно нам про це зробити відео. На острові є свої проблеми, зокрема нестача житлової площі. Її на острові вирішили шляхом будування міст у висоту. Так, 17 листопада 2003 року у столиці Тайваню, Тайбеї, був відкритий на той час найвищий у світі хмарочос – Тайбей-101, так званий через те, що має 101 поверх. Через настільки величезну кількість поверхів його обладнали одним із найшвидших у світі ліфтів, які здатні рухатися зі швидкістю понад 60 км на годину. Із першого поверху можна дістатися за 39 секунд. Складно навіть уявити, яких зусиль довелося докласти інженерам, щоб забезпечити плавний старт і зупинку для пасажирів. Додайте до цього ще й те, що сам хмарочос побудований у сейсмічно активній зоні. Задля мінімізації ризиків під хмарочосом стоїть 380 бетонних опор, які заглиблені на 80 метрів в землю, а також спеціальний гігантський маятник, який має гасити інерцію від землетрусів та сильних вітрів. Згідно зі словами інженерів, ця конструкція має витримати понад 2500 років. Протягом 6 років із висотою заввишки майже 510 метрів, включаючи шпиль, Тайбей-101 був найвищою будівлею світу.
поки 4 січня 2010 року в місті Дубай не був відкритий хмарочос Бурдж-Халіфа висотою 828 метрів, який і являється найвищою будівлею на момент виходу цього відео. З моменту повномасштабного вторгнення РФ в Україну Тайвань виступив однозначно на українській стороні. Цитата: «Мене дуже надихає те, що український народ витісняє російські війська зі своєї території дюйм за дюймом, миля за милею, місто за містом. Завдяки вашій хоробрості та рішучості та підтримці інших демократій, я впевнений, що незабаром ви повністю викинете загарбників». Кінець цитати. Це оголосив міністр закордонних справ Тайваню Джозеф Ву у промові 14 жовтня 2022 року. За перші півроку повномасштабної війни тайванці добровільно назбирали понад 100 тонн гуманітарної допомоги для України. Уряд Тайваню планує надати близько $6 мільйонів на відбудову постраждалих міст. Уряд Тайваню також веде домовленості стосовно продажу Сполученим Штатам Америки зенітно-ракетних комплексів МІ-23 «Хаук», які ті потім мають передати Україні. Варто розуміти, що в уряду Тайваню немає можливості передати нам більше військової техніки, тому що в них самих зовсім поруч знаходиться хижий, агресивний сусід. До того ж, 25 лютого Тайвань запровадив санкції проти Росії, а навесні заборонив компаніям з РФ та Білорусі закуповувати свої чипи та мікропроцесори. Ми розуміємо, що частина все одно буде потрапляти в РФ через контрабандистів та схеми, подібні паралельному імпорту. Однак подальше впровадження заходів, направлених на боротьбу із цим, може допомогти зменшити доступ агресорів до таких важливих їм компонентів. А тепер порівняйте це з діями КНР, які хоч і не гласно, але стараються допомогти окупантам. Хоча офіційно Україна і не визнає незалежності Тайваню, але критичні умови змушують нас зближуватися з цим малим, але гордим, волелюбним, ініціативним островом. Надіємося, що в найближчому майбутньому ми будемо іще тісніше взаємовигідно співпрацювати з цією країною і визнаємо її незалежність. Впевнені, у нас є багато чого повчитися у них для того, щоб досягти своїх успіхів, але також варто не допустити їхніх помилок, таких як терор під керівництвом сильної руки Чан Кайші. Якщо зараз доля свободи вирішується на території України, то, можливо, наступним місцем, де вона буде вирішуватися, буде Тайвань. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Напишіть, чи потрібно нам зробити інші відео на китайську тематику. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.